Міні-Агро, Київ, Південь, селище Гливаха. Маємо в наявності соліси на 24 кінських сили. Соліс 24 з індійським двигуном трьохциліндровим, коробка 3 плюс 1 на 2. Ось такий тракторець. Так, наступний варіант. Соліс 26, двигун трьохциліндровий Mitsubishi. Коробка так само 3 плюс 1 на 2. Третій варіант. Соліс 26 Стра. Відрізняється від звичайного 26 і 24. Колія трактора. У нас іде 1,10 м або 1,20 м в залежності від розташування коліс. Да, як ми ставимо тут вони такі колеса в нас. І в нас чулки полося у звичайному 26-му. У нас просто піввісі виходять з трактора. Тут виходить по центрам 95 метр. Ну, є розширювачі коліс, кому цікаво, можна придбати. І новинка наша. Супертрактор від Sonaliki. Solis 26 Shuttle XL. Він має в нас уже реверсивну коробку. Понижена, середня повишена. Перша, друга, третя. І реверс. Вперед, назад, нейтралка. Такий цікавий руль. Панелька залишилась стара. Сидушка з підлокотниками. Дуга безпеки з проблисковим маячком. Колія, як у звичайного соліса. Гідровиходи. Вал відбора, навісний механізм. Ось такий цікавий тракторець. Чотири красення. Solis 24 з індійським двигуном. Solis 26 з двигуном Mitsubishi. Solis 26 Stra двигуном Mitsubishi. Solis 26 з реверсивною коробкою з дугою безпеки. Так. Є такі тракторці. Зараз зробимо перегони на першій пониженій передачі з 1000 обертів двигуна. Це буде вже наступне відео. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Гливаха, 27-й кілометр траси Київ-Одеса.